місті Черкаси правоохоронці викрили чоловіка, який надав неправдиве повідомлення про викрадення авто. Як з'ясувалось, чоловік їздив по місту на власному автомобілі без документів на право керування транспортним засобом. Коли побачив поліцейських, почав тікати від них і в одному із дворів Черкас кинув автівку, повернувшись додому. Наступного дня заявив про незаконне заволодіння його транспортним засобом. Їхав без документів на машині, без документів поліція поїхала. Злякався у двір, кинув машину і втік. То заявляли, що угнана машина? Так. Неправильно поступив, я це розумію. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 383, а саме, завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину Кримінального кодексу України.